Проект «Допоможи онкохворій дитині» розпочався символічно з донорської декади і триватиме з 4 по 15 лютого. Саме в ці дні вся світова спільнота привертає увагу до онкологічних захворювань. 4 лютого – Всесвітній день боротьби проти раку, 15 – Міжнародний день дітей, хворих на рак. Наша основна ціль – це забезпечити безкоштовними лікарськими препаратами дітей онкогематологічного відділення. Онкохворі діти мало захищені перед страшною хворобою, розповідають лікарі. Їхній імунітет не в змозі самостійно долати навантаження від лікування, і всі вони потребують так званих препаратів відчаю, які ще називають ліками з плазми крові людини. Такі препарати найчастіше спроможні врятувати життя, але коштують занадто дорого. Батьки доволі часто не можуть купити їх самостійно, і так само часто, без перебільшення, це питання життя чи смерті дитини. Тому що те дороговартісне лікування, які отримують онкохворі діти, воно дуже тривале за проміжком часу. І ті препарати підтримки, до яких відноситься і альбумін, і імуноглобулін, дуже важливі в тих схемах лікування, які отримують наші діточки, які, незважаючи на свій малий вік, уже ведуть таку боротьбу з таким підступним і могутнім ворогом, яким є рак. Ці препарати не тільки дорого коштують, а й не мають синтетичних аналогів. Їх виробляють виключно з плазми крові. Для виготовлення однієї дози необхідно 6 донорів. Партнери проекту закликають усіх, кому дозволяє здоров'я, долучитися до руху донорів плазми. Це надзвичайно хороша можливість зробити щось добре, не приділяючи дуже багато зусиль. Взяти участь у проєкті можуть всі повнолітні люди без протипоказань до донорства. Вас чекають за адресою проспект Богдана Хмельницького, 17, з понеділка по суботу. Інна Шинкаренко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.